Податківці придумали новий хитрий хід, як оштрафувати ФОПів, які використовують касовий апарат, видають фіскальні чеки, але не вказують у чеку реквізити еквайринга. У відео детально розповім про цю ситуацію, а в кінці ролика дам вам важливий бонус, тому додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube-канал, щоб отримувати юридичні консультації безкоштовно, а контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику. Як ви знаєте, зараз податківці масово погрожують підприємцям, які не мали касових апаратів через війну, і відповідно погрожують їм тих, що їх оштрафують. Ми неодноразово з вами це проговорювали на каналі, і ви маєте чітко знати, як захистити свої права. Проте, як би дивно це не звучало, навіть якщо у вас і є касовий апарат, ви все одно навряд чи зможете вгодити податківцям, і вони вас будуть пробувати теж оштрафувати. Справа в тому, що наказом Мінфіну від 21 січня 2016 року затверджено обов'язкові реквізити фіскального чеку, тобто є перелік даних, які мають вказуватися в фіскальному чеку обов'язково. Наслідком того, що ви не вкажете якийсь реквізит в чеку, є визнання такого чеку недійсним, а отже тягне за собою штраф у розмірі 100% за перший виданий чек з помилкою та 150% від суми другого чеку, виданого з помилкою, ну і відповідно за кожен другий наступний чек теж такий штраф. Тобто навіть якщо у вас є касовий апарат, чисто технічно не означає, що ви робите все правильно. І, на жаль, наше законодавство, по суті, штраф за помилку з касовим апаратом ставить таку ж, як і за відсутність касового взагалі. Хоча це не зовсім логічно. Франшиза супермаркету Spar – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Станом на зараз я отримую від вас масу повідомлень про те, що приходять податківці і кажуть, що у касовому апараті мали бути рядки про те, що оплата відбувалася еквайрингом, якщо вона була через посттермінал, і мають бути дані цього терміналу. Частково податківці навіть праві, оскільки справді згаданий наказ Мінфіну від 21 січня 2016 року пише, що у разі, якщо платіжний термінал поєднаний з касовим апаратом, мають бути реквізити платіжного пристрою, тобто посттерміналу. І це вказується у рядках від 11 до 18 у фіскальному чеку. Проте податківці досить грубо зловживають і реквізити терміналу вимагають від всіх, навіть від тих, кого термінал і касовий апарат не поєднані, що є грубим, дуже грубим порушенням прямої норми закону податківцями. Наголошу, у відповідності до пункту 4 розділу 2 положення про форму та зміст розрахункових документів, рядки від 11 до 18 фіскального чеку заповнюються виключно у разі застосування під час проведення розрахункових операцій з використанням платіжного терміналу, який є з'єднаний або є поєднаний із реєстратором розрахункових операцій, тобто з касовим апаратом. Я думаю, слово «з'єднаного» або «поєднаного» додатково пояснювати нікому не потрібно. Тут очевидно, що термінал і касовий апарат має бути або поєднаний технічно, або програмно, або взагалі має бути одним і тим самим пристроєм. Про всяк випадок проілюструю. Ви бачите картинку. На першій картинці термінал і касовий апарат – це різні речі. В такому випадку вам не обов'язково, щоб в реквізитах чеку були дані про платіжний термінал, а просто ви видаєте окремо квитанцію з терміналу. Цього більш ніж достатньо. До чеку. Також бачите картинку 2, де каса і термінал – це одне і те саме. Тому чек зразу автоматично друкує реквізити еквайрингу. Хочу також відмітити, що і суди стають на користь платників податків і скасовують незаконні штрафи податківців. Та й навіть самі податківці в своїх індивідуальних податкових консультаціях досить часто видають інформацію і говорять про те, що реквізити терміналу не обов'язкові, якщо термінал і каса не поєднані. В себе в телеграм-каналі я залишу спеціально для вас повністю безкоштовно чітке роз'яснення, де є посилання на закон, на рішення судів, де скасовувалися рішення податківців, на роз'яснення податківців, де чорним по білому пише, що штрафи за відсутність реквізитів терміналу у фіскальному чеку застосовуватися не можуть. Обов'язково перейдіть в мій телеграм,
Збережіть собі це роз'яснення та тримайте його на робочому місці, щоб могти його оперативно дістати та захистити свої права в разі необхідності. Ділюсь цим роз'ясненням з вами публічно, бо насправді бачу дуже-дуже багато від вас коментарів на це питання, та й приватних запитів до мене приходить багато, тому мушу хоч якось постаратись захистити ваші права. Ну а в разі, якщо у вас виникають проблеми і ви не можете навіть вирішити це з цим роз'ясненням, ну тоді контакти маєте на відео. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, в якому я розповів, як ми пройшли успішно податкову перевірку з одним із моїх клієнтів, не отримали штраф і показую, що нас податківці питали. Переходьте на те відео, побачимось в наступному ролику.